Але вони просять, усі діти України просять кінця війни. Kids to feel the Christmas despite the Russian attacks. To celebrate New Year and Christmas, because it's for children it's very important, and also we want to show the Russians we have will to win. Ялинка, в принципі, це невеличкий шматочок радості для наших людей, навіть такі смутні темні часи. Дітям треба позитивні, да, враження якісь, що це Новий рік, що це свято. Особливо такі маленькі, які ще не розуміють нічого в цьому світі. Їм... Ми сподіваємося, що вона не буде пам'ятати, що таке війна. Да. О, ще